Привіт усім! Кота Погода повертається. З вами Юлія Бублик і моя пухнаста асистентка Фелічита. Цю домашню і лагідну кицьку колишні хазяї покинули у дворі будинку. Причому тоді кішечка була при надії. Добрі люди прихистили самотню в під'їзді, а коли настав час народжувати, відвезли до ветлікарні. Наразі її діткам знайшли домівки, а от Фелічита і досі чекає на свою родину. Дівчинці трохи більше року, вона надзвичайно ласкава і понад усе потребує тепла і затишку нової оселі. Якщо вам не вистачає пухнастого щастя, телефонуйте волонтерці Оксані, чий номер на ваших екранах, і ваша турбота повернеться любов'ю та ніжністю вусатої. А тепер до новин погоди. На Дніпро у середу 5 вересня чекає сонячний небосхил без жодної хмаринки. Термометри покажуть 17 із плюсом уночі, 29 тепла у день. Східний вітер дмухатиме з потужністю 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск та вологість повітря триматимуться у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині в середу сонячно, подекуди можлива легка хмарність. Марганцю та Нікополю вона не загрожує. Температурні показники тут коливатимуться від 18 до 28 градусів вище нуля, а вітер сягатиме 12 метрів на секунду. В Кривому Розі та Жовтих Водах його пориви 13-метрові. Термометри зафіксують 20-29 із плюсом у першому регіоні та 16-30 тепла у другому. Такий самий діапазон матиме Павлоград. Тим часом у Кам'янському та Новомосковську затемна передбачається плюс 17-19 за Цельсієм. У день повітря цих міст прогріється до 28 градусів. Східний вітер тут набуде 11-12 метрів на секунду. Атмосферний тиск по області лишатиметься комфортним, однак вологість повітря буде низькою. Для тих, хто все літо працював і марить про вересневу відпустку, моя порада – обирайте Азовське узбережжя, адже Бердянську опади не загрожують. У вівторок там передбачається 23-27 градусів тепла, а водичка у морі прогріється до 24 із плюсом. Вітер тим часом дмухатиме зі сходу та північного сходу, його потужність аж 15 метрів на секунду. Натомість в Одесі дощитиме майже всю добу, втім тут буде на позначку тепліше – плюс 23, плюс 28 за Цельсієм. Вітер дмухатиме із силою 7 метрів на секунду, та й температура хвиль у Чорному морі вища – 25 тепла. Атмосферний тиск на обох курортах комфортний, так само, як і вологість повітря. І на тепер це всі погодні новини. Нагадаю, мені сьогодні допомагала трикольорова Фелічита. Кицька домашня і ласкава, вона чекає на дбайливу родину. Телефонуйте за номером, що на ваших екранах. І буде вам не життя, а суцільна Фелічита. Гарного всім настрою, побачимось за добу на 9 каналі.